Що, як діла? А ми нормально стоїмо? Ми як дип... А хто дизайнер одягу? Second hand. EOLX. У мене ні, у мене Магнето. Це... Ну, люди їх дивляться. Чекай. Мій оператор дуже біситься, що ми стали в цій локації, бо тут люди ходять. Так це вже прикольно. Ну да, але ж зв'язок затмить нереально. Так, а вдруг зараз якісь зірки якісь пройдуть і зразу? Хтось попаде. Так, вроді би ви зірки, ні? Чи то так... Чого? Ні, зірка тут тільки твоя джинсова рубашка. Правда прикольна, це мені мама купила. Ні, прикольна, просто зірка. Зірка – це ж ти, Тімоті Шаломе. Тімоті Шаломе. Я його сводний брат. А, ти не Тімоті Шаломе, так що ми тут робимо?